Чорногорія офіційно стала 29-м членом НАТО. Сьогодні у Державному департаменті США генсек НАТО Єнс Столтенберг і заступник держсекретаря США з політичних питань Томас Шеннон урочисто передадуть прем'єр-міністру Чорногорії Душку Марковичу документ про вступ до Альянсу. Парламент Чорногорії схвалив закон про членство Республіки в НАТО у квітні цього року, а 12 травня стало відомо, що всі 28 країн-членів НАТО ратифікували протокол. Негативно поставилась до такого кроку Чорногорії лише Росія і заборонила в'їзд на свою територію низці чорногорських високопосадовців.